Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Воював з 2014 року. В Хмельницькому попрощались із військовим Олександром Пряткою. Будівництво укриття розпочали в одній зі шкіл обласного центру. Скільки коштує та де ще будуватимуть? Міст за 113 мільйонів розпочали будувати з Хмельницького до одного із сіл громади. Що кажуть про це місцеві та коли завершать будівництво? Того і пішов воювати. Вимірив про перемогу. До будинку траурних подій у Хмельницькому попрощатися 43-річним Олександром Пряткою прийшли близькі та рідні загиблого воїна. Чоловік родом з Луганщини, розповідає його дружина Ольга. На фронт пішов добровольцем у 2014 році, каже жінка, з самого початку російської агресії проти України. Він був справжнім героєм України, воював 14 року. Пройшов майже всю війну, трагічно загинув 30-го числа. У міномет попав з пораненням в живіт і в серце. Помер за 10 хвилин. За словами дружини, чоловік загинув поблизу міста Куп'янська Харківської області. Востаннє, говорить Ольга, спілкувалася з чоловіком 20 жовтня. Мужнім, захисником своєї України, гарним чоловіком, гарним батьком та сином. У нас була річниця весілля. Дядько загиблого Микола Боровицький каже, що до війни Олександр не був пов'язаний з військовою справою. Ну, Донбас, що? Шахтер, в основному шахти. Він був в шахті, теж працював. За словами Миколи Боровицького, у Олександра залишилася мати, дружина і донька. Поховали героя на Алеї Слави у Хмельницькому. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Понад 556 тисяч збитків нараховані Держекоінспекцією за незаконну вирубку лісу. Про це розповіла начальниця відділу Державної екологічної інспекції області Наталія Сологуб. За її словами, незаконно вирубали ясен, граб та вільху. Під час огляду місця події Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області спільно з управлінням Служби безпеки Хмельницької області було виявлено незаконну рубку дерев неподалік села Кузьмин, що на території Щебарівської об'єднаної тергромади. Було незаконно знищено 43 дерева різних порід. Інспекцію проведено розрахунок збитків, завданих довкіллю внаслідок незаконного знищення зелених насаджень, сума якого складає понад 556 тисяч гривень. За даним фактом, поліція порушила кримінальне провадження, розповідає інспекторка з комунікації Хмельницького райуправління поліції Віра Мазур. Інспекторка каже, було порушене кримінальне провадження за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України «Незаконна порубка лісу». За словами Віри Мазур, санкція статті передбачає покарання до 3 років позбавлення волі. Ще 2 тижні тому на цьому місці росли дерева, а зараз ведуться підготовчі роботи з будівництва протирадіаційного укриття. На території спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 12 розпочали будівництво протирадіаційного укриття, розповідає директор закладу Олег Савицький. Це укриття, яке будується за рахунок коштів міського бюджету і державного бюджету, буде на 550 чоловік. Загальна вартість робіт – майже 38 мільйонів гривень, каже керівник будівельної компанії, яка виграла тендер з будівництва укриття у школі номер 12, Давид Арутюнян. Будівельні роботи розпочали зі зрізання дерев, викорчовування чагарників, кущів. Після цього, як ви бачите, проводяться земляні роботи, а саме розробка ґрунту з навантаженням та вивезенням сміття. За скільки часу виконують роботи, на жаль, сказати я не можу, оскільки це залежить від різних факторів. Фактор перший – це погодні умови, фактор другий – це фінансування даного об'єкту. За словами вчительки початкових класів Олени Балінської, зараз школа номер 12 власного укриття, придатного для використання дітьми, на території навчального закладу немає. Укриття, на жаль, у нас потрібно переходити дорогу, щоб туди втрапити. Якщо це буде набагато ближче, нам не потрібно буде переходити дорогу, і батьки будуть більш спокійні за те, що дітки швидко будуть в укритті знаходитися, швидко туди втраплять. Десятикласниця Сімона Балагура каже, сумнівається, що укриття збудують до її закінчення школи. Я розумію, що, можливо, поки його побудують, то я вже випущусь з школи, але я буду рада, що інші учні нашої школи будуть зі зручностями.
Нині у школі навчаються 1100 учнів, каже Олег Савицький. Ми рік почали минулий дистанційно, а з вересня вже потихеньку стали запускати класи в школу. І на кінець року ми вже навчалися всі очно в школі, але в дві зміни. Цього року ми також навчаємось дві зміни. Цього року ми використовуємо 4 заклади, де діти наші ходять під час повітряних тривог. Задля безпеки дітей детальну інформацію про нове укриття не будуть розголошувати, каже керівник будівельної компанії. Будуть фільтра спеціальні стояти, буде генератор, буде автономне живлення. Укриття розраховано також для фільтрації повітря, тобто це не лише укриття, а й протирадіаційне укриття. У 3 з 9 запланованих навчальних закладах Хмельницької громади вже розпочали будівництво укриттів, каже виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки міської ради Ольга Кшановська. За її словами, початок будівництва укриттів затягнувся через відсутність досвіду їхнього зведення. Під час проєктування змінювалися норми ДБНу, відповідно, потрібно було коригувати певні елементи проєкту по-новому. Також під час проєктування експертиза вносила багато змін, оскільки в нас немає такого досвіду проєктувати, досвіду будувати такі окремо стоячі протирадіаційні укриття. За словами Ольги Кшановської, на будівництво укриттів у 7 школах та 2 садочках громади з бюджету виділили 135 мільйонів гривень. Звичайно, що це першочергова сума для того, щоб розпочати будівельні роботи, тому що попередньо по проекту може бути одна сума, але коли проект проходить експертизу, відповідно, може бути трішечки або здорожчання проекту, або зменшення проекту. У дитячих садочках, каже Ольга Кшановська, будівництво укриттів ще не розпочинали. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Зробити Хмельницький швидшим та мобільнішим планують у міській раді. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Микола Ваврищук. За його словами, нині визначають переможця тендеру, який за грантові кошти розроблятиме план сталої мобільності для Хмельницького, тобто план розвитку транспортної мережі. В контексті розробки цього плану сталої мобільності ми будемо переглядати маршрути. Тобто план сталої мобільності повинен дати відповідь, як зробити місто мобільнішим, швидшим, аби пересуватися ним було швидше і зручніше для хмельничан. В тому числі це ми говоримо і про громадський транспорт. Тому, можливо, в контексті розробки, а розроблятися він буде близько 9 місяців, після встановлення переможця компанії, яка буде його розробляти, відповідно, ми тоді проаналізуємо, можливо, буде необхідність разом з консультантами ввести якісь нові маршрути. План сталої мобільності буде розроблятися однозначно в консультації з хмельничанами, і ми обов'язково врахуємо їхню потребу. За словами Миколи Ваврищука, завдяки розробленому плану сталої мобільності вони знатимуть, кількість маршрутів у Хмельницькому треба збільшити чи зменшити. Можливо, є накладки якихось маршрутів, їх потрібно буде дійсно скоротити, а додати нові, а можливо лишити так, як є. Є думки стосовно того, що потрібно все ж таки зменшувати навантаження на центральну частину міста. План сталої мобільності повинен дати нам також відповідь на майбутні питання, де потрібно, можливо, в майбутньому після нашої перемоги побудувати якусь нову дорогу, як потрібно налаштувати світлофори, як потрібно, скажімо, можливо, змінити розмітку, або де потрібно зробити заїзні кишені, аби мобільність в місті стала кращою і вона була ефективнішою. Міст над Південним Бугом, який би сполучав мікрорайон Дальні Гречани обласного центру з селом Олешин, почали будувати. Підрядники, розповідає начальник будівельної дільниці Андрій Дудка, вкладаються в заплановані строки, а сучасні будматеріали дозволяють їм працювати і в негоду, і в холод. За його словами, гроші, виділені на цей рік з державного бюджету, його бригада з Чернігова, яка спеціалізується на будівництві таких об'єктів, освоюють. Міст, каже, буде надійним, хоча ґрунт тут нестабільний. Довжина його над дзеркалом річки 24 метри. Дві полоси по 3,5 метри, а також з обох сторін пішохідні доріжки і велодоріжки. Запроєктоване і буде збудоване освітлення, яке буде покривати повністю всю ділянку дороги. Думки жителів Хмельницької громади з приводу будівництва мосту розділилися. Житель Хмельницького Валентин каже, починати будівництво під час війни недоречно. Його давно треба було, ну, в таке время то желательно було не починати цю роботу, почекати трохи. Натомість житель Олешина Юрій каже. Я думаю, він потрібен, бо той вже старий не витримував. А міст потрібен. Наші воюють, хлопці, з Олешина гинуть. Я думаю, що час. Час будувати, тому що воювати і будувати. З
Староста Олешина Валентина Базилюк розповідає, більше 10 років жителі села домагалися цього будівництва, і коли нарешті на ці домагання звернули увагу державні органи та виділили гроші, чує закиди. Мовляв, зараз не час витрачати бюджетні кошти громади на будівництво. Наголошуємо вкотре, що на будівництво містка ані одної копійки з міського бюджету не витрачено. Якби ми ці гроші не використали, вони просто пропали би, бо вони були ціленаправлені на цей міст. Так виглядав цей міст ще влітку. Валентина Базилюк каже, не треба бути спеціалістом, щоб зрозуміти. Переправа була в аварійному стані. Вожеледицю з мосту без поручнів не раз падали в річку машини та калічилися пішоходи. Андрій Дудка каже, експлуатація старого мосту могла будь-якої хвилини закінчитися трагедією і не розуміє, як міст, збудований з порушеннями технологій, витримував навантаження кілька десятиліть. Загальний його вигляд, також була комісія, яка виїжджала сюди наукова, то це не те, що він аварійний. Його неможливо було назвати навіть переправою. Це було дуже небезпечно. За його словами, нову переправу будують за європейською технологією. Це європейська технологія закриття обойми на нестабільних ґрунтах. Торфяні ґрунти, глиністі ґрунти, вони нестабільні. І тому було запроєктовано таку основу з суміші і георішітки. Фінансується проєкт з державної субвенції за державної програми, розповів телефоном директор державної установи Служба місцевих доріг в області Владислав Фалюс. Загальна вартість об'єкту становить 113 мільйонів. На цей рік у нас заплановано 32 мільйони і на наступний рік 81 мільйон. Що стосується виконання робіт, якщо рахувати відсотка, на цей рік 60%, співпідрядник виконує роботи всі згідно календарного графіку. За його словами, здавати в експлуатацію міст планують влітку наступного року. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.